Але знову для чого ми їх тримаємо в нашому портфелі? Ви знаєте, не у всіх, ви ж напевно краще мене знаєте, що не у всіх виробників є досить багато ресурсу, грошей для того, щоб купувати досить високоякісне насіння. Люди хочуть купувати, щоб воно було і високої якості, і помірно низької ціни. Тому є в нашому портфелі два продукти, це фрукторія, які призначені для низькоцінового сегменту, які можуть сміло конкурувати із сортовими насінням, але не будуть покупатися сильно високотехнологічним продуктом. Далі прибу, тут немає кількості продуктів. Це є просто так, знову ж нагадаю, це липень, це початок серпня, де потрібна салатна капуста. На осінній період я не сильно не рекомендував, через те, що там є інші продукти, які можна подавати, яка продавати себе ще краще. Горія – це продукт чітко другого обороту. Першого обороту не отримається, але її основне призначення другого обороту – це квашена капуста. Вибачте, якщо ви заквасите її в липні місяці, і їсти її просто не буде, через те, що традиційно ми споживаємо на її свіжу другого обороту. На переробку на сьогоднішній день один з них. Це буде тоненький листочок, це буде сьогоднішній продукт. І знову на першому обороті вона покаже щось найгірше через те, що збирання липень місяць затримався. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.